Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монети України номіналом 1 копійка 2006 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1ВА. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які технічні характеристики має дана монета, і в кінці відео скажу, скільки коштує на даний час. Розпочнемо з того, що монета номіналом 1 копійка 2006 року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі тиражем 100 мільйонів екземплярів. Основні технічні характеристики включають такі особливості. Вага – 1,5 грама, діаметр – 16 мм, гурт монети – він гладкий. Тобто будь-які фрагменти на ньому вони відсутні. Коли ми хочемо визначити штамп монети по каталогу ІТК, нам треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. Якщо ми глянемо до каталогу, то побачимо, що 1 копійка 2006 року має два штампи. Штамп 1ВА і штамп 2ВА. В сьогоднішньому відео ми розбираємо штамп 1ВА. Наступним поговоримо про штамп 2ВА і вкажемо на їх всі особливості. Хочу сказати, що одна монета є звичайна, інша є цінна. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Як в одній копійці 2006 року по аверсу визначити штамп перший? Штамп перший характеризується так. Тризубець випуклий, напис «Україна» наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж додати? Вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Розмір зображення він зменшений, а другі, саме ці ості, вони до зерен не доторкаються, як ми бачимо у цьому місці, що зараз вам показую. Між остями та зерном є проміжок. Коли ми визначили, що перед нами штамп по аверсу перший, ми переходимо до визначення реверсу штампу ВА. Як же визначити по реверсу штамп ВА? Ми звертаємо увагу на те, що грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. Грона номер 5 – відросток підходить до першої ягоди зліва і до нього не доторкається. Шрифт він тонкий, ягоди всі вони середньої величини. Що ж до особливостей штампу ВА, то я хочу сказати таке, що зустрінете лише такий, як є перед вами. Інших різновидів не існує в одній копійці 2006 року. Основна відмінність є у аверсі монети по реверсу штамп ВА. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має штамп 1ВА, ми можемо поговорити по ціні даної монети. На даний час монета 1 копійка 2006 року зі штампом 1ВА коштує 1 гривню. І то тільки через те, що монета виведена з обігу. Даний різновид він не є цінним, адже зустрічається в 95% випадків. Що ж до цінного різновиду штампу 2ВА ми поговоримо в наступному відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ми продовжимо визначати цінні монети України, які на даний час можна ще знайти в обігові чи інших колекціях. Тож на цьому закінчу відео. Всього найкращого!